Далі про парад винищувачів над Азовом. У мережу потрапило вражаюче відео, на якому літаки Міг-29 та пара штурмовиків Су-25 відпрацьовували навчальні польоти. З повітря авіація прикривала судна військово-морських сил, які вийшли в акваторію моря. Така демонстрація сили заради того, аби ворог не заходився повторювати свої минулі подвиги. Йдеться про Керченський інцидент 25 листопада минулого року, коли російські кораблі атакували наші Яникапу, Бердянськ та Нікополь. Після маневрів над морем літаки приземлились на одному з оперативних аеродромів поблизу району проведення операції об'єднаних сил. Я нагадаю, це не вперше наші військові проводять тут навчання. Напередодні у регіоні тренувалися сили армійської, штурмової та винищувальної авіації. За всіма діями українських бійців пильно слідкує ворог до так званої червоної лінії, яка є умовним кордоном, майже впритул наближаються російські кораблі.